Познайомитися з ісламським світом, взяти участь у майстер-класі з пов'язання хустки, розписати руки хною та приміряти мусульманський одяг. Все це можна було на фестивалі східної культури «Істфест» у Києві. Представили на ньому і кримсько-татарську культуру, зокрема музику, танці та національні смаколики. Чим вражали відвідувачів, докладніше далі в сюжеті. Послухати пісні ісламських народів, їхні танці, а ще спробувати десерти східної кухні можна у столичному парку Тараса Шевченка. Так, фестиваль ісламської культури зустрічає гостей. На сцені кримських татар представляє дитячий колектив «Керамеліси». Кримські діти вразили глядачів танцями «Гузель Казлар» та «Уч-Кыз». Я дуже рада, що всі познайомилися з кримсько-татарською національністю, та ми їм станцювали та поспівали, їм, мабуть, сподобалося. З національним орнаментом кримських татар гостей фестивалю знайомиться відомий кераміст Рустем Скибін. Тут він вперше, але багато хто його вже знає. Многие подходят, узнают, желают нам всяческих благ, поздравляют тоже с праздником. И это очень приятно, что люди знают о том, что сегодня для всех мусульман праздник и разделяют с нами эту радость. Для тих, хто бажає більше дізнатися про іслам, є релігійна література. Тут і переклад Корану українською, і книга про першого муфтія Криму, Литви, Білорусі та Польщі Номана Челібіджихана. Люди очень интересуются историей татар в Украине, например, крымские татары, казанские татары, татар Западной Украины, татар Волыни. Очень интересуются. Організатори свята кажуть, через спілкування з мусульманами хочуть донести до українців, що іслам – це релігія миру та добра. Завдяки цьому люди починають розуміти, що всі релігії, моноїстичні релігії, як і іслам, так і християнство, вони вчать добру, милосердю, взаєморозумінню, толерантності. Деякі відвідувачі опинилися на фестивалі випадково, однак знайомству зі східною культурою раді. Ми працюємо в медуніверситеті, у нас також є студенти з східних країн, і нам дуже цікаво. Ми весь обідню перерву провели у цьому парку, дуже сподобалось. Тут все так яскраво і весело, що ми не могли просто пройти мимо. Танці дуже гарні і дуже цікава музика, дуже незвична для нашого слухача. На фестивалі східної культури можна було взяти участь у майстер-класі з пов'язання хустки, розписати руки хною та приміряти мусульманський одяг. Наступного разу організатори обіцяють запросити ще більше представників ісламського світу. Мілана Медіслямпінка, Заман, АТР.